11 лет вы учились, и в школе многое узнали и увидели. Но вряд ли бы таких побед добились, когда бы не помогали вам родители. Они задач, быть может, не решали. Быть может быть, в алгебре и химии слабы. Но всей душой у вас оберегали. От неудач, от лени, от хандры. И вот теперь они глядят взволнованно на повзрослевших, выросших ребят. И вам свое родительское слово в торжественный момент сказать хотят. От имени всех родителей слово предоставляется Макаровой Татьяне Михайловне и Федишиной Олесе Валерьевне. Любі наші діти, я вітаю вас. Сьогодні для вас такий щасливий, але разом з тим і такий сумний день. Сьогодні ваш останній день в школі. Взагалі-то буде ще екзамени, випускний, але ну, ось такий день, таких днів у вас більше не буде. І я хочу від імені усіх нас, батьків, вчителів, щоб ви не забували цю школу. Згадуйте, що це ваш рідний дім, в якому ви завжди знайдете руку допомоги, добру пораду. І сьогодні ми, батьки, хочемо вручити вам наш каравай. Традиції і звичаї народу. У них життя, характер і душа. Тож караваєм починається дорога, коли дитя батьківський дім лиша. У нім духмянім, сонячнім, рум'янім, турботам батька і мами на сльозах. Це захист від знедолень і обманів, щоб обминула вас враза життя. Цей святий хліб прийміть від нас, як наше батьківське благословення. Мамам и папам, без них бы нам было нелегко. Они давали нам всегда такой энергетический заряд, особенно после звонка классного руководителя. Если сын всегда и всюду первый, звезды с неба запросто хватает. Это все родительские нервы, небеса к нему пододвигают. Если дочь растет другим на радость, умница, спортсменка и артистка, это значит мама постаралась, и наставницей была, и другом близким. Дорогие мамы и папы, мы вас любим!